Три, Всім привіт! два, один. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Ігорко Настільні Ігри. Мене як не дивно звати Ігор. І в нас сьогодні третя частина огляду настільної гри Patchwork. Це прекрасна дуельна гра. І ми сьогодні з Катериною зіграємо одну партію. Ви подивитесь, як відбувається процес гри. Тому йдемо дивитись. Ну що ж, давайте почнемо нашу гру в Patchwork і визначимо першого гравця. Я хочу бути першим. Ну що таке? Так, я перший. Починаємо. У нас кожного є по 5 гудзиків. І давайте будемо купляти клаптики. Ми йдемо за годинниковою. Так, за годинниковою стрілкою. Я вже бачу, що ти купиш. Я вже бачу, що я куплю цей клаптик за 5. Поставлю сюди фішку і поставлю його. Я люблю ставити з цієї сторони. Поставлю ось таким чином. Так, заплачу 5 гудзиків і порухаюсь на 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. І візьму 2 гудзика з банку. Є. Так, в мене є 5 гудзиків, які я можу купити. Це 7, цей 10, цей один коштує. Я плачу один і беру таку штучечку. Ставлю її тут. І йду на 5. 1, 2, 3, 4, 5. Перетнула гудзичок, беру ще один. І тепер я маю знову 5 гудзичків. Можу щось купити, тільки це. Тому що воно коштує 3. Плачу 3. Треба якось файно то поставити. Якось дуже незрозуміло. О, ну це наче хороший варіант. Так, 4. 1, 2, 3, 4. Твій хід. Добре. Ти тут купила, так? Так, не просто. Так, ну я це, звісно, беру, що безкоштовно. І поставлю сюди. І порухаюсь на 3. Раз, два, три. І знову ходиш ти. Так, в мене є 2 гудзика. Я можу купити або цей клаптик. Цим я ще порухаюсь на 2, а цим порухаюсь на 3 і перетну гудзик. Але мені добре якраз би підійшов цей, насправді. Хоча і цей можна поставити. Добре, я візьму цей за 2. Віддам 2. Поставлю його сюди. І рухаюсь на 3. 1, 2, 3. І 3 гудзика забираю назад. Є. Так, в мене є тільки 2 гудзика, тому я можу купити тільки ось цей за 2. Плачу 2 гудзичка. Ставлю його туди зверху, так? Можеш. Може туди зверху. Певно так і зроблю. Йду на 2. Раз, два. Беру 2 гудзичка. Що я ще можу купити? І я можу купити цей за 1 гудзичок. Я його купую. Так, він тут так гарно може стати. Ну, хай стає. Чекай, щось не хоче ставитись. О. І походити на 2. Раз, два. Ти заплатила гудзичок, так? Заплатила. Добре, у мене є 3, за 3 я можу купити тільки цього. І він мені гарно підійде. Я купляю його за 3. Ставлю його сюди. І рухаюсь на 3. 1, 2, 3. Так, а в мене нема що купити з одним гудзиком. Тому що я роблю? Я просто йду тако, тебе переганяю. Так. Раз, два і беру 2 гудзики. Так. Взяла. Я також не маю гудзиків, тому також переганяю. Один, два і беру 2 гудзика. Чи можу я щось купити за 3 гудзика? Не можу. Це сумно. Раз, два. Отримую прибуток по гудзичкам і ще 2 гудзичка, так? Разом 4. Так. Так, я за 2 також нічого не купляю, переганяю. Один, два. Отримую 2. І плюс в мене 2, 4, ще 4. 5, 1 назад. Є. Тепер вже в мене є багато грошей, можна щось купити. Можна той такий шматок великий за 5 гудзиків. Напевно, я так і зроблю. Плачу 5, беру його і переставляю. Так, тепер куди його мені так гарно поставити?
Так, які шанси, що я дійду першу до того клаптика, невеликі. Та чого там непонятно, що? Хай так стоїть. Добре, і ходиш на три, так? Так, на три. Раз, два, три. Угу. Раз, в мене вже є досить багато гудзиків, 8. І за 8 я би купив собі, напевно, можу купити всі три. Але, о, це мені гарно підійде. Я буду ходити ще раз. Я оцей за 2 беру, за 2 гудзика. І поставлю його сюди. Є. І походжу на 2. І ходжу знову. У мене ще є 6 гудзиків. А за 6 я можу купити перший і третій. Угу. Так. Цей мені може підійти і цей. Але цей мені більш прикольніший. Але цей з гудзиком. Цікаво, він дешевший із гудзиком, але цей більше має клітинок. Цей має 1, 2, 3, 4, 5, 6. Цей 4. Ну окей, я все-таки візьму, напевно, цей за 4. 5 віддаю, 1 назад. І ставлю його сюди. Є. І рухаюсь на 2, так? Так, в мене є така опція, така опція. Я собі примірю. Угу. Ой-ой. І ой-ой. Ой. Треба було мені не так ставити той. Щось в мене ходить зле. А що, нормально? Так, і ще воно є 2 на 1. Ага, він тільки один такий є. Угу. А як не попадеться, що буде? Може, я його заберу? Да, буде дирка. Ну чо, може ще по дорозі 2 клаптика, ти їх знайдеш. Щось я не вдала, то поставила. Дуже-дуже не вдала. Так, а я там піду на 4, а якщо я піду, будеш ти ходити. А так я буду двічі ходити. Добре, я куплю за 2 гудзики. Угу. От той. Угу. І його поставлю. Що він не заходить? Є? Yeah. Ну, хай буде так, да. І ходиш на 1? Ходжу на 1. І ходиш знову, але тебе немає гудзики. Так, перетинаю. Раз, 2 і плюс 3, 5. Добре, в мене 2 гудзика, і я зможу купити тільки це, але це воно мені потрібно. Чи воно мені потрібно? Ну, в принципі, хай буде. Візьму його за 1. І походжу на 4. 1, 2, 3, 4. І ще я заберу це. І за те, що перетнув гудзики, отримую 2, 4, 5. Є. У мене є 5 гудзиків. І... я хочу ось цей за 2. 2 віддаю, беру собі 3. І закрию тут собі штучку. Mm-hmm. І походити треба на 2. Раз, 2. І ще разочок хожу. Так, в мене є 3, а там коштує 10, 1 і 8. Тоді я можу купити тільки цей за 1. І поставити його. Тут але буде дирочка. І тут поставлю. Угу. Так, і походити треба на 3. Раз, 2, 3. Добре, в мене є 6 гудзиків. 10, 8, 2. Тільки третій, так? Куди я його можу поставити? О, тут гарно сяде. Окей, я його беру за 2 гудзика. 5 віддаю, 3 назад. І рухаюсь на 3. 1, 2, 3. І беру 2, 4, 6. Є. О, все-таки він мені попався. Да. Купляю його за 2. Беру, ставлю сюди. Хожу на 1.
прибуток в один гуцик. Ой, не в один гуцик, а три. І тут коштує 7, 10 і 3. Я можу тільки купити той, що за 3. Угу. Ой, не 3. Так. Де то мені його поставити? Там будуть ще якісь такі штучечки. Може я десь, але зараз твій хід. Угу. І в тебе є багато гуциків, і ти, напевно, як підеш далеко. Ну, нехай буде так. Буде так, йду на те. Угу. Добре, в мене 10 гуциків. Тут якраз є 10, 7 і 10. Тут я піду на 3 заберу, тут на 1 і порухаю ще раз. Що цікаво. Але в мене залишиться 3 гудзика. І за 3 я зможу купити цього. І порухати ще на 6. Угу. Так, цікаво. Напевно так і зроблю. Візьму цей за 7. 5. 6-7 віддаю. Поставлю його. О. Сюди. Це вже пристав, так? Угу. Так. І рухаюсь на 1. І ходжу ще раз. У мене ще є 3 гудзика, і за 3 гудзика я купляю ось цей клаптик. Поставлю його сюди. Чи може краще? Сюди. Так, напевно, сюди буде краще. Тут переставу, 3 гудзика віддаю і рухаюсь на 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Правильно? Угу. Це забираю, ставлю сюди. І перетну гудзика 2, 4, 6, 8, 9. Беру 9. 5, 3. Є. А щось в мене біда по гудзикам, я нічого не можу купити, я просто йду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 гудзиків і ще 3, разом 10. Угу. Так, в мене... Так, я мав взяти скільки? 2, 4, 6, 8, 9. Взяв 9, так. Так, все добре. 9 гудзиків, 7, 4 і 5. Я примірюю. От тут гарно сяде. Цей за 4. Я, напевно, так і зроблю. Візьму цього за 4. Ставлю його сюди. І рухаюсь на 6, так? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Правильно. Забираю цей, ставлю сюди. І беру 2, 4, 6, 8, 10, 11. Так, 11. 10 і 1. Є. Так, а я дивлюсь, ким мені краще взяти. Ти ще не закрив ділянку 7 на 7? Ще ні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тут закрито. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Треба ще так закрити. Багато ще треба закривати. Так, зараз подумаємо, чим ми найбільше закриємо. Тут я піду на 5. 1, 2, 3, 4, 5. Тут раз, два. І заберу один цей. Так, хто більше закриває? Тут ще є 2 гудзики, але і там є 2 гудзики. Ага, якщо я... Так, я беру цей за 6. Угу. За 4. Питання, куди його поставити, що мені треба найбільше закрити. Можливо, сюди. І рухаюсь на 5. 1, 2, 3, 4, 5. Угу. Отримую прибуток. 1, 2, 3, 4, 5. І я думала, той такий великий взяти за 1 і сходити на 2. Один. Так.
Давно два. Раз, два. Клаптик мічка, я подумаю, куди поставити. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сюди поставлю. Тобто ти можеш наступний хід закрити ділянку 7 на 7, так? Мабуть. А я зможу? Мені треба як мінімум два клаптика. Мінімум два клаптика. Тобто мені треба два рази походити. Тобто взяти якийсь клаптик, який ходить на один або на два. Це може бути перший і другий. Перший і другий. Другий мені тут гарно ляже. О, а цей сюди і потім три. Да. Я, напевно, візьму цей за 7. 10 віддаю 3 назад. 3. І купляю ось цей. Ставлю сюди. Хожу на 2. І в мене ще є 9. 9. І я можу купити цей за 4, так? Поставити його сюди. Так. Тен стояв тут. Я так і роблю. Беру цей за 4. 5 віддаю, один назад. Хожу на 2. 1, 2. Так. І я закрив ділянку 7 на 7. Це буде моє. Добре, в мене є 8 гуциків, а ці 2 по 10. Значить, я можу тільки купити цей. Я беру його за 8. І поставлю його ось тут. Тут не піде. Тут також ні. А там більше не буде 2 на 2, тому тут не добре. Але чи можу я його ще десь поставити? Напевно, що ні. Так. До на 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І закрию тут. На 6 походила і гудзики перетнула. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 гудзиків. Добре, в мене залишилось 2, 4, 5. Цей коштує 10, цей коштує 10, цей коштує 7. Я нічого не можу купити, так? Да? Я можу переганяти. 1, 2, 3, 4, 5. І перетну гудзики. Це буде 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 14, 5, 19, так? 15, 20, 1 назад. А щось в мене мало закрите поле. Ну нічого. Так, я можу купити тільки за 7. Я його купую. Я його беру. Чекай, а я де купив його? Оцей. Кого? Я поставив на місці. Ти не пішов. Де він стояв? Тут. Чи ти щось купив? А, я ж... Я нічого не купляв, правильно. Так. Ти отримав прибуток. Так, я його поставлю. Тут. І піду на 6. 1, 2, 3. Закінчилось. Треба зібрати прибуток. А ти 7 заплатила, так? Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Добре, я ще можу купити одного клаптика. І цей тобі закриє найбільше. Так? Так. Напевно. Але не коштує 7. Але він закриє. І ще 2 гудзика. Зараз я подумаю. Цей мені нікуди не піде. Ще цей або цей. Цей більше закриває. І 2 гудзики. Добре. Напевно, що так. Візьму цього за 7. От сюди. 10 віддаю. 3 назад. І хожу на 4. Так, є. Прибуток. І прибуток ще. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 15, 16. Є, тепер рахуємо наші переможні бали. Рахуємо порожні клітинки. Вони дають мінус 2 кожна. У мене 24.
Тобто, раз, два, три, чотири годинки назад. І я отримав 10, 25, 26, 28, 29 і 7, 36. У мене 36. Нічого собі! Так. А в мене 28 мінус 12. А 16? А в мене мінус 16. А мінус 16? Так. А в тебе скільки? 36. Ти побив мій рекорд. Так. У мене був 33. Ого. О, прикольно, прикольно. Гарна партія вийшла. Ну, в мене. В мене теж. Так, да, це, мабуть, мій рекорд 36. І ось так виглядає гра в Patchwork. Бачите, можна отримати і дуже багато, і зайти в мінуса. І що я ще можу сказати про цю гру, що вона така медитативна, збираєте клаптики, дивитесь, куди вам підходить. Така приємна гра, мені подобається. І вона займає буквально, там скільки, 20 хвилин, напевне, часу. Я думаю, ми десь зіграли. Так. Ну, круто, ти що скажеш? Гарна гра, але сьогодні мій результат мене не радує. Ну, але нічого. Буває по-різному. Так, буває, що ти і набираєш скільки? 33, так, виграєш на турнірах. Призи різні. А буває і такі ситуації. От. Добре, дякую за те, що подивилися наше відео. Ставте ваші вподобайки, напишіть, який ваш рекорд в Patchwork'у. В коментарях буде позитивний і негативний. Так, цікаво буде подивитися. І, звичайно, підписуйтесь на канал. Дякую за те, що подивилися відео. До наступних відео. Па-па. Па-па.